На цю тему далі говоримо з експертом з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕП Анатолій Храпчинський. Зараз з нами на зв'язку. Пане Анатолію, мої вам вітання. Що ви думаєте про ці удари? Пишуть, що ця спецоперація війде в підручники. Яка ваша думка? Як ви її оцінюєте? Давайте зауважимо, що, мабуть, штаб-квартирі Масаду зараз скурили вже всі сигарети, і насправді операція з пейджерами стає на задній план порівняно з тим, що було зроблено зараз силами оборони України і спецслужбами СБУ. Знов-таки, давайте зауважимо, що це були удари FPV-дронами, які були запрограмовані в певний час піднятися, вразити потрібні аеродроми. І повертаючись до основного питання, це показує про слабкість Росії захиститися всередині держави. Тому вдалося знищити колосальну, на мій погляд, колосальну кількість літаків всередині на великих дистанціях. І це йдеться не про мову, про застосування діпстрайковських ударних безпілотників, які можуть долати там сотні тисячі кілометрів. Це йде мова про FPV-дрони, які працюють максимум на 15 кілометрів. Але при цьому вони були доставлені на територію Російської Федерації, при цьому вони були сконцентровані в потрібних місцях для того, щоб уразити стратегічну авіацію Російської Федерації. Знов-таки, давайте зауважимо, що насправді стратегічна авіація – це елемент, який в Росії вмирає. Тобто вони неодноразово намагаються її ремонтувати. Нещодавно з'являлися документи, що вони планували відремонтувати більшу кількість літаків Ту-95, які у них знаходяться на озброєнні. Вони планували модернізовувати і так само Ту-160, але зауважимо, що будувати нові літаки вони не можуть. І в умовах того, що вони зараз втратили більшу кількість працюючих літаків, ускладнено буде в подальшому, наприклад, виконання будь-яких задач тим авіапарком, який залишився. Тому що практично загальна кількість літаків стратегічної авіації, яка могла здійснювати будь-які операції, це було близько 12 літаків Ту-160 і близько 40 літаків Ту-95МС і Ту-22М3. Знов-таки треба зауважити, що треба дочекатися супутникових знімків для того, щоб зрозуміти, які саме літаки були уражені. Тому що треба не забувати, що так само, як і в аеродромі Біле, так само, як і в аеродромі Оліні, знаходиться велике скупчення літаків, які були законсервовані і не виконували свої бойові задачі. Але тим не менш, знов-таки, повертаючись до основного меседжа, це показує про слабкість Росії, показує про те, що їх ядерна тріада суттєво постраждала. Так, а скажіть, будь ласка, як це вплине на перебіг війни? Вони тепер менше зможуть ракети посилати, відправляти на наші голови? Ну, дивіться, насправді тут давайте пригадаємо, що за останній час Росія знов-таки, давайте пригадаємо, що за останній час Росія суттєво скоротила застосування стратегічної авіації. І збільшила удари саме балістичними ракетами, і збільшила удари ударними безпілотниками. І стратегічна авіація використовувалась лише за винятком навантаження протиповітряної оборони, застосування комплексних систем ударів по території України за рахунок балістики, крилатих ракет, ударних безпілотників. Тобто вона була одною із складових. Але тим не менш треба зауважити, що в даний спосіб Росія втрачає будь-яку можливість в подальшому вести війну на відстань понад 1000 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що це більше про гарантії безпеки для Європи, про те, що не буде застосовано оці пугалки Медведєва, інших пугалки, які будуть діяти для нанесення ударів по території Європи. Але, безумовно, треба зазначити, що така операція показує про слабкість Російської Федерації, про можливість наші можливості в подальшому так само задавати, наприклад, по складах зберігання з тими ж самими ракетами, балістичними ракетами, так само завдавати удари, наприклад, по виробничих потужностях великою кількістю дронів. Оце вже ми кажемо про ройове застосування, про якісно сплановану операцію, яка насправді вийде в підручники історії і в подальшому буде братися за основу як підривної діяльності всередині держави. А от буквально ми вчора говорили про те, що може бути масована атака з боку Росії, і Defense Express говорили ще буквально пару днів тому, що Росія стягнула на Оленю десятки бомбардувальників.
Я навіть зацитую. Я тут хочу поправити. Тут треба зауважити, що насправді тут лінія завжди перебувала та кількість, яка була зазначена. Тут трохи була неправильно подана інформація, тому що насправді на лінії завжди знаходилось близько 30 літаків Ту-22 М3, завжди знаходилось близько там 3-4 літаків Ту-160 і 11 Ту-95 МС. Це класичний стан цього аеродрому після того, коли ми завдали удари по Енгельсу. Тоді була передислокована основна частина на цей аеродром. Додатково треба зауважити, що Росія після наших повторних ударів передислокувала більшість стратегічної авіації, діючої стратегічної авіації на аеродром Біле. І тут треба зрозуміти, що наші дії, які раніше ми робили для ударів по цих всіх аеродромах, призвели до того, що Росія була вимушена скопичити всю стратегічну авіацію на певних аеродромах, які могли приймати ці літаки, але подальше від України. І в даному випадку відбулося те, що навіть на такій великій відстані ми змогли зробити якісну операцію по знешкодженню стратегічної авіації. Ну, Біле – це в Сибіру, так? Да, це дуже далеко, і насправді тут ми кажемо, тому що тут застосовувалися безпосередньо не ударні діпстайковські дрони, а саме дрони, які були передислоковані за рахунок там транспортних засобів, в подальшому використовувалися вже в режимі, можливо, навіть автоматично. Так, то як це тепер позначиться на перебігу війни? Це який відсоток там у них зосереджений був, якщо можна, якщо знаєте, якщо взагалі це відомо якось, їхніх цих літаків? 100% стратегічної авіації знаходилось на цих аеродромах. 100% діючої стратегічної авіації знаходилось на цих аеродромах. Тобто ми ударили по самих больних місцях. Знов-таки, вкотре Україна показує світу, що Росія слабка, не треба боятися дати Росії по зубах. Давайте пригадаємо удари по знищення літаків А-50, знищення під час бойового завдання літака Ту-22 М3. А, до речі, що з А-50, пане Анатолію? В Іваново теж була така здійснена операція з боку сил СБУ, тому, скоріш за все, що теж були вражені. Давайте пригадаємо, до речі, ці літаки за останній час активно були залучені до захисту московського регіону від можливих ударів діпстрайкерськими. А що ж тепер буде з цим, з московським регіоном? Тому що от наші тут глядачі пишуть, ну давайте ще закріпимо по Кремлю. Та не треба, залиште той Кремль, намалюємо там надпис АТБ. Просто треба зрозуміти, що насправді сконцентрована велика кількість виробничих потужностей навколо Москви. І тактичне ракетне вооруження. І давайте не забувати про те, що деякі термінали московських аеропортів використовуються як цехи для збирання безпілотників, тому що це надійна інфраструктура, яка дозволяє виявляти будь-які повітряні цілі, тому що є безпосередньо засоби радіолокації на цих аеродромах. Тому тут треба зрозуміти, що в московський регіон, по суті, навіть більшість складів ГРАУ знаходиться близько до московського регіону. Знову таки, повертаючись до питання слабкості Російської Федерації, перед всім світом ми показуємо. Ми били по системі раннього попередження щодо ядерної тріади. Ми били по військових об'єктах, де зберігається ядерна зброя. Тобто ми показуємо, що Росія не здатна захистити себе, але вона здатна насправді закидувати м'ясом будь-які суміжні території. Тому тут черговий меседж для всього світу, що з Росією треба закінчувати. Тим паче, що в умовах того, що зараз відбувається, це трансфер технологій між країнами, такими як Іран, Корея і Росія. Давайте пригадаємо, що не так страшно, наприклад, Техас Індустріас або інші елементи електроніки в російських або корейських або іранських дронах, як те, що відбувається обмін технологіями. Це дозволяє суттєво покращувати зброю і російську, і іранську, і корейську. І наслідки ми бачили і в аеропорту Бен-Гуріон, коли не змогли системи протиракетного захисту перехопити балістичні ракети. Давайте у нас були удари по Києву, коли не змогли ми перехопити балістичні ракети. Тобто тут треба піднятись демократичному світу і нарешті дати по зубам Російської Федерації. Яка тепер може бути стратегія Кремля? Яка тепер може бути реакція Росії? Безумовно, ми зараз дуже багато дописів побачимо про Третю світову, про небажання Європи, що Україна не хоче миру. Насправді ми бачимо поки що зворотні ефекти. Росія продовжує бойові дії, не зупиняється. Тому
Тут в будь-якому випадку треба зараз буде бути дуже уважним до повітряних тривог, тому що в будь-якому випадку треба знов таки нагадаю, що за останній час Росія збільшила удари саме балістичними ракетами, ударними безпілотниками. Знов таки треба зрозуміти, що насправді не так вже багато можливостей зараз зробити, тим паче після сьогоднішнього ночного обстрілу, де було теж задіяно і балістичні ракети, і крилаті ракети, і ударні безпілотники. Насправді знов таки чергова велика кількість безпілотників була зараз сьогодні вночі запущена по території України. Тому безумовно ворог буде намагатися робити якісь зворотні дії в наш бік, але знов таки давайте пригадаємо, що робить Україна. З 7 складів ГРАУ, найбільших складів з озброєнням Російської Федерації, були знищені силами оборони 4 склади. Енгельс, Дігіляєво, інші аеродроми, інші склади. Тобто у нас є можливість давати гідну відсіч Російської Федерації, але при цьому треба консолідувати можливості з європейськими країнами і підіймати до цієї боротьби, долучати Сполучені Штати. Тому тут головне зараз те, що якщо бачите збір на дрони, бачите допомогу силам оборони, донатьте, допомагайте, ідіть, працюйте інженерами, створюйте більше засобів ураження для того, щоб нарешті дати якісно по зубам Російської Федерації. Пане Анатолію, ще на сам кінець теж питання. Я бачу, що люди про це пишуть, що у росіян же ще є розташована їхня авіація на інших аеродромах в Білорусі і в окупованому Криму. З того, що відомо так навскидку з інтернету, це не секрет, і поблизу Саків, і Бельбек. Ну там Ми кажемо про тактичну авіацію. Літаки Су-30, Су-35, тобто ті, які працюють на відстань там до 500 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що це ті літаки, які використовують керовані авіабомби, які використовують малі ракети малої і середньої дальності, а зараз були уражені літаки, які могли бути залучені для більш стратегічних дій з боку Російської Федерації для нанесення ударів по Європі, для нанесення ударів по Сполучених Штатах. Тобто ми позбавляємо в подальшому ключового елемента, якого немає ані в Ірану, ані в Кореї, немає ключового моменту стратегічної авіації з літаків, які можуть летіти на відстань до 6 тисяч кілометрів і запускати ракети на відстань до 4 тисяч кілометрів. Тобто ми кажемо про стратегічне бачення ситуації. В даному випадку, насправді, ми показуємо Європі, наскільки слабка Російська Федерація. І це на завтра буде дуже хороша карта, як каже Трамп на цих переговорах. Ну, безумовно, тому що знов-таки треба зрозуміти, не зрозуміло, з чим планували їхати росіяни на ці перемовини, але знов-таки давайте розкажемо про безпекову можливість. Тобто ми кажемо про те, що всередині держави здійснилась низка операцій по важливим об'єктам. 5 тисяч кілометрів, ого! Не треба казати про системи і сили протиповітряної оборони Російської Федерації. Зрозумійте, що проти FPV-дрону немає протидії такої, як би хотілося б там росіянам. Тим паче, що в глибини, де вони не очікували. Тобто це те мають місце, полетіти голови думали, їхніх спецслужб внаслідок цього. Це ж вони таку штангу пропустили. Ну, давайте повернемось навіть до нещодавнього підриву військового, який керував ударами по Маріуполю. Тобто ми показуємо про те, що в принципі зараз треба вже давати назву нашим спецорганам, якими займаються такими операціями, тому що це набагато крутіше, ніж те, що робить Масад. Почули. Так, і запитують і на сам кінець, давайте закріпимо це. Наші глядачі дуже збудились, багато на цю тему пишуть. Позитивна новина така, знаєте, людям потрібно теж для підняття настрою. Пан Олег запитує ще раз, то якщо на цих 4 аеродромах була розміщена вся стратегічна авіація Російської Федерації, то у них стратегічної авіації вже геть нема? У них її не було би дуже скоро за рахунок того, що це вмираюча авіація. Вони не могли її будувати, вони планували її ремонтувати. Давайте пригадаємо, що нещодавно з'являлася інформація щодо планів Росії відремонтувати більшість літаків Ту-95, Ту-160 і модернізувати їх, і Ту-22М3. Але з огляду на те, що ми зараз зробили, вони суттєво втратили можливості щодо кількості цих літаків. Знов-таки давайте дочекаємося супутникових знімків, тому що дуже багато на цих аеродромах було законсервованої техніки. Але треба теж зрозуміти, що законсервована техніка – це донори для ремонту їхніх літаків, тому що той
Ту-160, які презентувала Російська Федерація, з буцімто новий зібраний літак був зібраний з старих радянських запасів і зі старими двигунами, які вже експлуатувалися на інших літаках. Тому тут треба зрозуміти, що зараз Росія втратила наявність і цілісність ядерної тріади.